Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Дане відео, зразу кажу, для аукціону Віоліті. Виставив я беушну ось таку машинку для стрижки. Там задають питання, ціла, не ціла. От, що хочу показати, що по даним. Тобто дана машинка не має змінних насадок. Насадки тут тільки ось такі. Ви запитують, чи має змінні насадки, не має. Це мені писати, то проще відео зняти. Ось, так що, я ж кажу, зразу буде відео про, так, ці зуби все ціле, що тут відломаний ось такий ось один усик, і, в принципі, він на роботу не впливає, і тут ось теж відломаний один усик, він, в принципі, тримається, як ви бачите, тримається, стригли до останнього, в принципі, працювало, поки не... Тут не вмер якби акумулятор. От він, в принципі, обороти, бачите, набирає, але він тут слабенький. В принципі, працює. Ну, від самого. Він також він працює від самої розетки. Зараз я включу розетку. В розетку засвітився індикатор зарядки, якщо заряджений, індикатор горить постійно зеленим. І він працює. Це його нормальна робота, в принципі. От. На цьому наше відео завершимо. Дякую за увагу. Сьогодні, я сподіваюся, виставлю ще відео з посилкою з аукціону Віоліті. Всім дякую за увагу. До побачення.